Ольга Медляк. Ця війна нам ще довго болітиме. Надто там, десь під ребрами, забиваючи дихання. Спробуй загой наші рани. В тяжкім бою повстали, щоб перемогти. Щоб перемогти, щоб вижити від гнітючих пут. Вони ж наші душі жнуть, вони ж тепер й там, і тут. А ми вкажемо їм путь. Вони нас живими більше не візьмуть.